Прямому етері на каналі ТВ5 новини у студії Ігор Білашев. Вітаю. Оперативна ситуація на південно-східному напрямку. Російські терористи вкотре порушили норми міжнародного гуманітарного права та правила ведення війни. Вони обстріляли село Новомиколаївка та місто Гуляйполе. Надійшло 17 повідомлень про руйнування будинків і квартир громадян. Крім того, за добу зафіксовано 34 обстріли позицій підрозділів наших військ уздовж лінії зіткнення з усього спектру озброєння. Зокрема, населені пункти Малинівка, Темирівка і Успенівка противник обстріляв з РСЗВ БМ-21 «Град». Населені пункти Полтавка, Времівка і Білогір'я потрапили під вогонь танків. Ворог завдав 2 авіаційних удари по позиціях захисників України. По Кам'янському і Малих Щербаках працював Су-25 і 2 гелікоптери Мі-8. А по населених пунктах Темирівка, Зелене Поле завдали авіаудару пара гелікоптерів К-52. На тимчасово окупованих територіях рашисти продовжують грабувати населення та, що найгірше, викрадати людей. 12 червня у Васильівському районі міста Енергодар невідомі особи з числа військовослужбовців Російської Федерації забрали громадянина Сливку Кирила Сергійовича 1984 року народження та вивезли в невідомому напрямку. Запоріжжя продовжує жити у прифронтових умовах. Оборонна операція регіону триває. Українські військові на запорізькому напрямку б'ють окупантів та їхню техніку. Протягом минулої доби наші воїни знищили 6 осіб особового складу противника, 18 поранили. Знищили одну БМП-3, 3 одиниці автомобільної техніки. Крім того, знищено ворожий склад боєприпасів і 2 спостережних пункти противника. Україна об'єднує світ. Тримати фронт запорізьким захисникам допомагають волонтери з Данії, передали автомобіль швидкої, а також позашляхових для потреб воїнів спеціальних операцій. Про міжнародну співпрацю та чому для данських волонтерів підтримка українських воїнів – справа честі, розповідає Маргарита Щербина. Цю автівку та медикаменти придбала організація Bivar Ukraine. Я лише доставив все це сюди. Тут ви можете побачити все медичне обладнання. До того ж, ми привезли багато дитячого харчування, підгузків, корму для тварин, собак та котів і витратні медичні матеріали, які найбільш необхідні. Завдяки співпраці данських та українських волонтерів Пологівська громада отримає гуманітарну допомогу, а наші бійці – надійний транспорт. Оця швидка це сталося завдяки тому, що даці об'єдналися, вони проводять благодійні обіди, збирають кошти і от пригнали зараз швидку і ще один пікап для сил спеціальних операцій. Один з активістів, пан Роберт, розповів, у Данії не забули про війну. Підтримка України у суспільстві величезна. Це був весь день зайняв івент, і він був основан на культурі української. Тобто там були танці, музика, також іноземні музиканти, в тому і моя група, їда українська і так далі, і так далі. І це весь день було в місті Олборг. За день вдалося зібрати більше 120 тисяч крон. На ці кошти і купили повністю обладнану швидку, яка вкрай необхідна фронту. Справа в тому, що любі автівки, будь-то пікапи, будь-то швидкі, це на війні це розходники. Тобто нещодавно одному з батальйонів територіальної оборони сталася неприємна пригода і швидка прийшла у негодність повністю. І автомобіль швидкує, і пікап залишилося лише пофарбувати у камуфляж. На техніку вже чекають на передовій. Збирали дуже просто, так як даний пікап йде на першу лінію фронту для наших героїв ССО «Азов». Машина буде їздити в таких максимально польових умовах, і дуже важливо, щоб вона була максимально проходимою. Тому це обов'язково дизель, це обов'язково механічна коробка передач, повний привод. Ну і, в принципі, вона має вміти їздити по бездорожжю. Данський військовослужбовець-ветеран з позивним ММ каже, за підтримки благодійної організації Bivar Ukraine вдалося придбати для українських вояків вже з десяток машин. Ми вже встигли передати доволі багато авто. Це близько десятка таких машин. Це позашляховики. Також ми доставили до України 2 вантажівки з військовою амуніцією. Це ми зробили в перші 2 тижні війни. До того ж, ми багато тренувалися і організовували збори коштів для українців.
Волонтери з Данії збирають кошти для вояків та вимушених переселенців, допомагають екіпіруванням, їжею та медикаментами, а також самі приїжджають волонтерити. Я музикант, я займаюся боротьбою, і у мене педагогічне образування є, язиків багато. Я лично приїхав позайматися з дітьми, з молодежю, музикою, спортом, англійським. Активісти з-за кордону пояснили, для данців допомога українцям – справа честі. У знак солідарності волонтери виготовили ось таку медаль. Цю операцію ми називаємо «Операція Тюр». У Данії Тюр – це бог правосуддя та війни. Позивний ММ проводив спільні тренування з нашими захисниками. Певнить, не сумнівається у нашій перемозі, адже бачив, на що здатні наші хлопці та дівчата. Тому що українські військові – справжні воїни. Я захоплююся ними. Тому що вони дуже добре треновані і дуже мотивовані. У них є бойовий дух, і вони пробудили щось подібне у кожному з нас. Ви, хлопці, символ миру. Ви готові дати відсіч агресору і боретесь за те, що правильно. Боротися до самої перемоги. Данські волонтери, які підтримали наших бійців одразу після повномасштабної військової агресії Росії, продовжуватимуть пліч-о-пліч з українцями відстоювати правду. Маргарита Щербина, Дмитро Демидов, ТВ5. 100 шоломів та 100 бронежилетів отримали військовослужбовці Національної гвардії України від комбінату «Запоріжсталь». Чергову партію засобів захисту передали днями. Допомога захисникам України для підприємств групи «Метінвест» вже є системною. «Запоріжсталь» групи «Метінвест» теж бароне землю. Сьогодні ми в черговий раз передаємо захисну амуніцію нашим військовим. Ці бронежилети укомплектовані пластинами власного виробництва. Впевнений, що ця надійна амуніція збереже життя нашим військовим на передовій. Віримо у наші збройні сили, продовжуємо допомагати та наближаємо мир на нашій землі. Гвардійці кажуть, бронежилети та каски – це дійсно та амуніція, що рятує життя як від ворожих куль, так і від уламків снарядів. Дійсно, на своєму прикладі можу сказати, що плита і бронежилет рятує життя військовослужбовцям. Наш полк дуже сильно вдячний компанії «Метінвест» за цю дійсно якісну амуніцію. Слава Україні, ми переможемо! Тілі Мілітріандія – країна, де немає зла. Саме туди влаштували подорож для дітей-переселенців за допомогою Центру реабілітації та реінтеграції «Метінвест» та Запорізького театру молоді. Як відбувається казкова терапія малечі, що позбулася майже усього через війну, бачила наша Поліна Гавловська. Аби повернути посмішки дітям, яким довелось пережити жахи війни. Спільна робота Запорізького театру молоді та Центру реабілітації «Метінвест». Для малечі актори підготували подорож у мирну та безтурботну країну дружби Тілі Мілі Трямдію. Це казка про дружбу. Це казка про країну, де немає зла. І навіть злий вовк виявляється не таким злим, просто він не вміє дружити, його треба просто навчити. Слова режисерки підтверджує і сам Вовчисько, той ще розбійник. Це такий хлопчисько, який дуже, як би мовити, він хоче дружити, але з ним ніхто не хоче дружити, тому що у нього свої методи дружби. Яскраві барви, пісні та кумедні моменти. Казка ще й інтерактивна, актори залучають до гри маленьких глядачів та є й мораль. Вона вчить обирати собі добрих друзів, робити добрі справи, захищати своїх друзів і допомагати друзям стати кращими. Свою місію такі важкі часи актори повністю розуміють. Ми лікуємо дитячі душі. Така розрядка важлива як для дітей, так і для їх батьків. Для родителей важно, когда они видят, что их детки веселые, что их детки веселятся, смеются, увлекаются чем-то, и тем самым родителю спокойнее. Це дійсно так. Пані Віра разом з донечкою Лізою приїхала до Запоріжжя з Маріуполя. Виїжджали з рідного міста під обстрілами. Усе побачене наклало свій відбиток на моральний стан дитини. Ми навіть зараз ходимо до психологу, вже краще,
Нам говорять, що вона вже як-то відпускає. Зараз Ліза посміхається. Пограла з однолітками та завдяки акторам ще й сама стала частиною казки. Ділиться тим, що запам'ятала найбільше. Вона була в початку плохою. Він хотів іспортити день рождення. Потім він зрозумів, що так не можна робити. І він звинився. Та позитив і заряд енергії під час вистави отримують не тільки діти, а й самі актори. Я коли після вистави приїжджаю додому, мене ще часа 3-4, я ще в такому настрої. Енергетика дитяча – це дуже класна штука. У нашу перемогу вірять усі – і дорослі, і діти. Актори чекають, коли зможуть вийти на сцену у мирний час, а усі вимушені переселенці – повернутися додому. Дуже чекаємо перемоги, що все буде. Ми тільки хочемо в український Маріуполь повернутися. Все буде Україна. Поліна Гавловська, Ігор Бахіркін, ТВ5. Сміливі. Але тільки на відстані. Росіяни бояться йти у чесний бій з українськими воїнами. Чергове перехоплення телефонної розмови окупантів опублікувала Служба безпеки України. Один солдат скаржиться іншому, мовляв, з усього батальйона, це від 300 до 900 військових, в атаку наважилося йти лише кілька десятків. У нас, хто відказався, і в бой пішли з усього батальйона 30 чоловік. Кого ранило, хто 200-й, хто 300-й, хто відказався, всього 30 всього батальйону. 30. Представляєш? Росіяни посилюють свої підрозділи у Брянській та Курській областях задля прикриття російсько-українського кордону. Також систематично обстрілюють нашу прикордонну територію на Сумщині та Чернігівщині. Агресор обстріляв з артилерії позиції Сил оборони у прикордонних районах Сумської та Чернігівської областей. Провів повітряну розвідку БПЛА у районі населеного пункту Середина Буда Сумської області. На Харківському напрямку ворог основні зусилля зосереджує на веденні позиційної оборони та недопущенні подальшого просування підрозділів Сил оборони до державного кордону. Ворог не припиняє вести наступальні дії на Сході та завдавати ракетних та авіаційних ударів по всій території України. Наші захисники мужньо тримають свої рубежі та знищують живу силу та техніку ворога. За підтримки артилерії веде штурмові дії у місті Сєвєродонецьк. Намагається закріпитися у центральній частині міста. На Бахмутському напрямку агресор обстрілює з артилерії позиції наших військ у районах населених пунктів Відродження, Новолуганське і Бахмут. Має частковий успіх, закріплюється у населеному пункті Відродження. Продовжує вести штурмові дії у напрямку Відродження-Вершина. На Запоріжжі триває повітряна тривога, тож залишайтеся в укриттях та тримайте кожен свій фронт. Вірте в себе, вірте в нашу армію, вірте в Запоріжжя, вірте в Україну. Наступний випуск дивіться о 15:00. Слава Україні! We'll be right back.